Мене звати Юля, мені 36 років, я є небінарною людиною і ЛГБТ та небінарним активістом. До Києва ми переїхали 4 роки тому, коли вирішили вже з'їхати з моєю партнеркою, бо ми жили в різних місцях. Ми за цей час купили квартиру, завели собаку, тобто ми повністю, це для мене моя родина. Першого березня ми подали заявку і другого її відхилили в 9:14. Вітаємо, Ольга. На жаль, ваш пакет документів щодо реєстрації заяви на шлюб відхилено. Шлюб ґрунтується на вільній згоді жінки і чоловіка. Ну, вони, мабуть, побачили, що мій чоловік – це моя жінка. Будь ласка, передіть за посиланням, виправте зауваження та відправте заявку повторно. В мене немає ніяких зауважень. Те, що я є представницею ЛГБТ-спільноти, це тільки одна ознака мене. Я особисто і волонтер, я особисто і активіст. Я багато років просто працюю і плачу податки. Ми повносправні люди. Але як тільки ми починаємо, хочемо жити разом, країна така каже: «Ой, ні, я вас не бачу». Перший крок дуже важливий – це петиція, яка набрала більше 28 тисяч про реєстрацію одностатевих партнерств. Цей флешмоб або акція в дії, вона дуже важлива саме з точки зору привернення уваги. Тобто не просто, коли ми кажемо «ми є», але тепер держава має змогу просто подивитися події, скільки людей насправді хочуть, щоб Україна сказала: «Добре, давайте це питання вирішувати». Реєстровані партнерства, по суті, вони дають змогу тобі навідувати твого партнера під час, якщо він хворіє або знаходиться в реанімації, ти можеш прийти в реанімацію. Ви маєте право не свідчити один проти одного в суді. Це право є, воно захищено, якщо ви в шлюбі, а так реєстровані партнерства теж його захищають. Держава буде отримувати більше прибутку, навпаки, стане набагато більше здорових родин, навпаки, держава стане міцніша. Тому що багато людей, вони будуть знати, що вони захищені, вони захочуть залишатися жити в цій країні. Бо вони, навіть якщо вони гетеросексуали, вони будуть бачити, що країна піклується про всіх. У мене знайомі, котрі одна дівчина пішла служити, а це вона біологічна мати дитини, і інша не має права дитину забрати і виїхати. Це максимально важливо. Мене страх бере, коли я розумію, таких людей купа і як їм жити далі. Звати Даниїл Пінько, я з Полтави і зараз закінчую навчання в університеті Карпенка Карого на режисурі анімаційного фільму. Ми побачили спершу на сторінці «Київпрайда», що почалась така акція. Пара хлопців, яка вже давно разом, вони подались в дії, оскільки там з'явилась можливість оформити реєстрацію шлюбу онлайн без того, щоб вказувати стать партнерів. Заявку дії, це вийшов такий у нас симбіоз з моїм другом. Ми відчули, що потрібно це зробити, потрібно якось будь-що залежне, можливе від нас зробити, щоб підняти видимість і важливість питання одностатевих партнерств. Ми коли на це обговорювали, подати заяву в дію на шлюб, то ми обговорили, що ми один одному цього бажаємо. Ми хочемо, щоб колись кожен з нас був щасливий в своєму шлюбі. І це був такий акт допомоги, солідарності і любові один до одного. Шлюб – це про три сторони. Я, мій партнер і держава, яка надає право на шлюб. І мені важливо, щоб цим третім партнером була Україна. Я не хочу виїжджати за кордон. Законопроект про цивільні партнерства – це важливий, це надзвичайно важливий крок на шляху до одностатевих шлюбів, тому що він потрібен прямо зараз, прямо в моменті, коли тисячі, я впевнений, що це тисячі ЛГБТК+ військових воюють, то це просто питання гідності. А 24 лютого моя служба вже як
якби на війні почалася. Зараз я проходжу службу, проходив, точніше, до того, як попав в лікарню, проходив під Донецьком, коли пролежу в лікарні, далі вже буду переводитись до свого влада в частину. Нас буде спільноти, в принципі, дуже багато. От, і, в принципі, ми виконуємо ті самі завдання, які виконують просто військові. Я ледь зенітник, в принципі. От, виконують ті самі функції, що виконує будь-який військовослужбовець на передовій. Чому для вас важливо мати можливість одружитися? Як і всі військовослужбовці, ми можемо сьогодні-завтра, нас може не бути. Я також хочу зі своїм хлопцем одружитися, я також хочу переписати на нього якесь майно, і хоч він мене навідував в лікарню. Якщо в мене буде, не дай Боже, якісь поранення, щоб він міг прийти до мене в лікарню, і щоб йому не сказали, що ти чужа людина і ти не можеш до нього зайти. Якщо моя мама це не зможе зробити, він зможе забрати моє тіло, якщо, не дай Боже, я помру або загину. І ми також, вибачте, не порожнє місце. Ми також люди і також хочемо якісь мати права.